У цьому відео ми поговоримо про ділення з остачею. Дуже важливо розуміти, що ділення одного числа на інше націло не завжди можливе. Таких прикладів, це якщо ми спробуємо розділити 11 яблук на троїх, кожен утримує по 3, які ми назвемо неповною часткою, а два яблука залишаться і ми будемо називати їх остачею, яку у прикладах будемо писати у дужках. Якщо подумати про те, що кожні три яблука у нашому прикладі ми зможемо порівну роздати по одному, зрозуміло, що остача завжди буде менше, ніж дільник. Щоб знайти діле на приділенні з остачею, треба помножити неповну частку на дільник і до отриманого добутку додати остачу. Можете подивитись на те, як у загальному вигляді це записується, але краще за все зрозуміти, що для того, щоб знайти у попередньому прикладі з яблуками їх загальну кількість. А саме 11. Спочатку помножимо кількість людей на кількість яблук у кожного, тобто 3 на 3, а потім додамо остачу 2 і отримаємо 11. Завжди найголовнішою буде практична частина. Завжди намагайтесь розв'язувати самостійно і лише потім дивитись. У цьому завданні необхідно заповнити таблицю і для того, щоб було легше подивіться на червоний прямокутник. У ньому А це ділене, Б це дільник. Д це неповна частка, а К це остача. У першому прикладі, для того, щоб знайти неповну частку і остачу, поділимо 358 на 16. 16 входить у 35 два рази, тому від 35 віднімемо 32, отримуємо 3 десятки, зносимо 8 одиниць, знову розуміємо, що. 38 вистачить лише на 2 рази по 16, і що залишиться 6. Тому неповною часткою буде 22, а остачою 6. У другому прикладі невідоме ділене. Як про нього краще всього думати, невідома загальна кількість яблук, як у початку відео це було 11. 34 у нашому випадку означає кількість людей. 13 означає кількість яблук у кожного, а 25 яблук просто не змогли роздати. Тому що навіть для того, щоб роздати по одному, їх не вистачило. Знайдемо загальну кількість яблук, спочатку порахувавши скільки яблук є у всіх, тобто 34 людини по 13 яблук, а потім додамо 25, які залишились у стороні. Але на цьому етапі я дуже рекомендую намагатись усно робити подібні відчислення. Отримаємо 442, тепер додамо 25. І запишемо, що шукане ділене це 467. Третій приклад найскладніший: маємо загальну кількість яблук 293. Не знаємо, скільки людей приймає участь у діленні. Знаємо, що кожен отримав по 26 яблук і залишилось 7 у стороні. Зверніть увагу, що ми можемо просто вгадати дільник, думаючи логічно. Лише уявивши, що людей було 10, побачимо, що 10 помножити на 26 яблуку кожного отримуємо 260, та ще 7 вийде 267 яблук, майже початкова кількість 293. Тому, збільшивши кількість людей на 1, побачимо, що 11 людей по 26 яблук плюс 7 состачі дадуть 293, як написано у діленому. Найкращим способом думати про цей приклад буде наступним: спочатку віднімемо 7 від загальної кількості яблук, це, в свою чергу, рівно кількість яблук на руках у невідомої кількості людей. Далі, знаючи, що у кожного по 26 яблук зменшимо 286 у 26 разів і знайдемо кількість людей діленням в стовпчик. І як вже було сказано, запишемо 11 у відповідне місце для дільника. Далі задача. Щоб пошити один костюм, майстру потрібно 4 метри тканини. Скільки костюмів зможе пошити майстер з 187 метрів тканини, скільки тканин залишиться? Перше питання це те ж саме, як скільки разів четвірка входить у число 187 або 4 помножити на скільки дасть майже 187. І для того, щоб знайти це число, можна розумно його вгадати. Наприклад, міркуючи так, 4 на 10 це 40. Мало. 4 на 20 це 80 мало. 4 помножити на 40 це 160. Тобто зараз ми розуміємо, що мастер запросто зможе зробити 40 костюмів, але у нього є ще 27 метрів тканини, якої вистачить ще на 6 костюмів і 3 метри залишиться. Можна поділити 187 на 4 у стовпчик і отримати 46, і побачити, що в кінці залишається трійка, тобто 3 метри тканини. З якої пошити навіть один костюм неможливо. Запишемо відповідь і переходимо до наступного завдання. Вирази ділене через неповну частку дільник і остачу у вигляді рівності А дорівнює Б помножити на D плюс К. У першому прикладі ділене це 76, і для того, щоб записати його так, як написали в умові, необхідно знайти неповну частку та остачу. 76 поділити на 6 це 12 і остачу 4. Тому знову ж таки думаючи про те, що є 76 яблук, які розділили між 6 учнями по 12 і 4 яблука залишились у стороні, легко зрозуміємо, що для того, щоб записати загальну кількість яблук, спочатку помножимо кількість людей, це 6, на кількість яблук у кожного, тобто 12, і додамо 4 яблука із остачі. Якщо відчуваєте, що важко, прослухайте декілька разів і намагайтесь уявляти все сказане. Вже скоро ви побачите, наскільки ваші здібності, не лише к математиці, підуть угору. У другому прикладі 139 поділити на 12 це 11, та остача 7. Тому, перемноживши 12 школярів на 11 яблук у кожного та додавши 4 зостачі, отримуємо 139 яблук, тобто дільник або початкову кількість. У третьому прикладі 10 входить у 85 8 разів і залишається 5. Тому для того, щоб записати 85 помножимо 8 на 10 і додамо 5 сустач. Четвертий приклад рекомендую зробити самостійно, і лише потім впевнитись, що вийшло те, що я покажу на екрані, а саме 28 помножити на 15 плюс 5. У наступному завданні необхідно придумати число, яке при діленні на 7 дає остачу 2. Іншими словами, необхідно знайти таку кількість яблук, які, роздавши на сімох, залишать два гостачі. Як завжди, можна користуватись формулами, а можна подумати з кінця задачі. Якщо кожен отримає по одному яблуку, всього вистачить 7 плюс 2, тобто 9 яблук, для того, щоб задовольнити умову задачі. Якщо кожен отримає по 2 яблука, вистачить 14 плюс 2, тобто 16 яблук. Міркуючи таким чином, замість А можна підставити будь-яке число на два більше закратні 7. Запишемо приклади відповідей, де у червоних дужках напишемо, яким чином ми отримали це число. 9 це 7 плюс 2, 16 це 2 рази по 7 плюс 2, 23 це кожному по 3 яблука і в востачі. 30 це кожному по 4 яблука і 2 востачі. Важливо помітити, що число 2 було найменшим натуральним розв'язком задачі, але у цьому випадку кожен із семи школярів отримав би 0 яблук і всі яблука залишились би в остачі. В останній задачі Антон поділив 113 на деяке число та одержав остачі 18. На яке число ділив Антон? Це відео можна було легко назвати не відеом про ділення з остачою, а відео про яблука. Остання задача не буде виключенням. Спробуємо подумати інакше. У Антона є 113 яблук. Він роздав їх невідомій кількості однокласників порівну. І 18 яблук у нього залишилось. Необхідно сказати, скільки однокласників є у Антона. Як завжди, можна користуватись формулами, але розуміючи, що 18 яблук залишалось, віднімемо їх від основної початкової кількості і отримаємо 95. Знаючи, що 95 ділиться безостачі на кількість однокласників, необхідно знайти його дільники. Наприклад, 95 на 2 не ділиться безостачі, на 3 також на 4 не ділиться, а при діленні на 5 ми отримаємо 19. Це можна було бачити по останній цифрі числа 95, але про це я розкажу у наступних відео. На цьому етапі можна сказати, що було 5 однокласників, і кожен отримав по 19 яблук. Або навпаки, 19 однокласників, які отримали по 5 яблук. Згадавши, що у Антона залишилось 18 яблук, зрозуміємо, що якщо б однокласників було 5, він зміг би роздати кожному ще по 3, і остача вийшла б менше за 5. Таким чином, відповідь це 19, підставивши яке у вираз зможемо перевірити його правильність.